Що ж, доброго дня всім. Сьогоднішнє наше відео, ми продовжуємо наш цикл, присвячений історії Франції. Сьогоднішнє наше відео буде присвячене подіям середини 17 століття, які передують вже більш конкретному правлінню короля Сонця Людовіка XIV. Мова піде про фронду, про парламентську фронду у Франції, яка відбувалася у період 1648 по 1653 роки. Дійсно, період, який припали ці події, для Франції вони були надзвичайно важкі. Адже після смерті, як кардинала Рішельо, який був одним із прихильників абсолютної монархії, а також короля Людовіка XIII, звісно, після вступу на престол п'ятирічного його сина Людовіка XIV, можливість, як кажуть, більш-менш керувати державою була так зі сторони його наступника кардинала Жюля Мазаріні, про якого ми згадаємо. І в даному випадку другий фактор, який був не менш важливий, це те, що країна втомилася безумовно від великої кількості військових дій, що були безумовно пов'язані як з англо-французькою війною, франко-іспанською війною, я вже не кажу про 30-річну війну. І як наслідок велика кількість податків, особливо зі сторони селян. І тому в даному випадку економічне становище залишалося достатньо тривожне всередині 17 століття. Звісно, для селянства це викликало велику незадоволеність з тим, що як в даному випадку все це буде відбуватися. Тому що, на жаль, становище третього стану, ну і взагалі селянства, яке прираховувалось до нього, воно вважалося одним із найскладніших. Проте, зі свого боку, другий стан, французьке дворянство, теж не були задоволені таким становищем, і як наслідок вони намагалися в даному випадку боротися за свої права, оскільки ситуація стала вже змінюватися. І, звісно, забезпечення привілей і збереження також привілегій для них було одним із найосновніших, безумовно, таких факторів, що таким чином у подальшому відіграв важливу роль у, скажімо так, у збереженні, безумовно, своїх, як кажу, привілегій та доступу до найвищих посад королівського двору. Звісно, з позиції Джуліо Мазаріні або Жюля Мазаріні, першого міністра за часів регентства Людовіка XIV, він намагався таким чином зберігати усю ситуацію більш-менш стабільно. Але в контексті того, щоб продовжити політику, що була пов'язана з діяльністю його попередника, можна сказати, його вчителя, кардинала Рішельє. І це безумовно було направлено на підтримку податків і безумовно на налагодження дипломатичних контактів, мирних контактів з усіма європейськими країнами, що таким чином стомилися від жахів 30-річної війни як такої. Не менше, як кажуть, не менше задоволення в даному випадку виражала фінансова буржуазія купцячому, тому що в даному випадку доступ до влади в даному випадку вони не отримували як такий. І як наслідок вони хотіли таким чином зберігати, не лише зберігати, але й примножувати свої статки таким чином, враховуючи податки, і збільшити, навіть додати свій вплив на королівську, на діяльність королівської влади. Адже ми пам'ятаємо, що напередодні фронди, парламентські фронди, вже майже 35 років не скликалися Генеральні Штати, як складовий орган влади, як такий. Як складовий орган такий. Безумовно, в даному це випадку. Саме це і було в даному випадку одним із найбільш поширених таких. Так ось, я хочу сказати про те, що фінансова буржуазія в даному випадку, вона намагалася продовжувати цю таку в даному випадку політику боротьби за свої права. Ось такого напрямку.
Але щоб таким чином врятувати взагалі критичне положення, що було зроблено? Було збільшено таким чином розмір податків для населення, щоб таким чином поповнити казну і без того, як кажуть, пусту. Ось такого плану. І, звісно, от такий, як кажуть, комплекс, в даному випадку він був надзвичайно важливий. І, звісно, у цьому плані ярким опонентом виступив Паризький парламент як найвищий судовий орган країни, який, по суті, імплементував закон. Звісно, ця імплементація законів, вона в даному випадку не завжди була оптимальною саме для парламенту, адже інколи між королівською владою, ну, в особі монарха, та паризьким парламентом в даному випадку поширювалося, скажімо так, негласний конфлікт. І цей негласний конфлікт одного разу все ж таки зірвався. І зірвався він у 1648 році масовими виступами якраз між прихильниками Паризького парламенту і в даному випадку королівської влади. І цей початок повстання припав, звісно, на столицю Франції, місто Париж. Одним із прихильників, до речі, якраз Фронди був один із членів Паризького парламенту в даному випадку, саме Жан-Франсуа Гонді, який підтримував ці ідеї, він взагалі підтримував ідею, скажімо так, якоїсь демократизації влади, тобто можливість Паризького парламенту оскаржувати дії монарха того ж самого. Ще одним прихильником Фронди був далекий родич королівської династії Бурбоні, принц Людовік Конде, який прославився як Великий Конде, оскільки був він полководцем і прославився за часи правління Людовіка XIII, а згодом Людовіка XIV, за що його, до речі, король Сонце майбутній і у дорослому віці поважав. Він теж підтримував такі ідеї і вважав те, що певним чином не стільки влада, скільки в даному випадку можливості спроби реалізації вирішення проблеми, вони не були достатньо дійсними. Ось такого, безумовно, скажімо так, напрямку. Далі. Важливим досягненням взагалі у Європі, тобто таким чином в водорозділ саме світового європейського порядку між середньовічною і Європою нового часу став Вестфальський мир 1648 року, який чітко ознаменував поділ на католицьку і протестантську Європу саме в такому плані. І, звісно, цей поділ, який, по суті, символізував завершення 30-річної війни, він протримався до Вінської домовленості, Вінського конгресу 1814-1815 року. Саме такого. Ось ви бачите, безумовно, карту Європи 1648 року. І ви можете звернути увагу, що таким чином представлена вже велика кількість держав. Серед них це була і згадана Франція, яка в даному випадку вже отримала, до речі, Ельзас у цей період згідно з Вестфальським миром. Місто Страсбург збереже свою незалежність, але буде приєднане за часів уже дорослого Людовіка XIV, Королівство Англія. Звісно, Священна Римська імперія, яка вже поступово розділялася на окремі князівства, Річ Посполита, як найбільша держава Європи, і, звісно, скандинавські країни, які вже, особливо Швеція, яка активно брала участь у цьому плані. Звісно, я хочу сказати про те, що такі повстання налякали маленького короля Людовіка, і він разом зі своєю матір'ю Анною Австрійською і кардиналом Мазаріні покинули Париж і розмістилися у передмісцевій резиденції Сен-Жен-Пре. І така ситуація зберігалася декілька місяців, і зрозуміло, що потреби і вимоги Паризького парламенту були недовгі. І як наслідок, в даному випадку королівські війська були зібрані і Париж було осаджено. І як в даному випадку в 1649 році королівська влада придушила прихильників парламентської фронди і король Людовік XIV зі своєю родиною вступив до Парижу.
До речі, ще одним із учасників фронди був герцог де Ларош-Фуко, який підтримував ці ідеї і згодом приєднався до саме наступної фронди, фронди принцип, яка відбулася в 1651-52 році. Ось іще представлений віконт Андрій де Тюрен, який, до речі, підтримував ідеї королівських військ Андрій де Тюрен. Інша, друга фронда, про яку я вже згадав, вона відбулася в зв'язку з тим, що дядько короля, принц Гастон Орлеанський, який, як ми пам'ятаємо, теж намагався зробити, скажімо так, спробу повалити свого старшого брата покійного вже на той, ну, вже на період фронди Людовіка XIII, але ця змова не вдалася завдяки рішенню. І цей раз він намагався таким чином надолужити те, що відбулося. Друга фронда в даному випадку вона теж була представлена народом, але здебільшого це вже, як кажуть, велися військові дії зі сторони як елітних офіцерів, так і представників цього плану. Ось якраз дядько короля герцога Гастон Орлеанський, він намагався таким чином здійснити реванш. Здійснити реванш, щоб таким чином не допустити у подальшому, щоб допустити можливість отримання влади. Хоча цікавий факт. Справа в тому, що у самого короля лише була єдина донька. І зрозуміло, по столичному закону Франції, зрозуміло, що престол лише може займати особа чоловічого роду. І вирішальною битвою між фрондистами і королівською армією відбулася теж біля Парижу у 1652 році. І як наслідок королівська армія здобула перемогу, а в той час знову Людовік XIV, як кажуть, покинув свою столицю, як кажуть, в очікуванні перемоги королівських військ. І на початку 1653 року фронда була переможена. І фактично королівська влада, не обмежена абсолютна монархія, вона зберігла своє становище. Оскільки це таким чином дало поштовх до розширення необмеженої влади у подальшому Людовіка XIV, який особисто не сильно уже в наступні роки любив Париж. І як покаже історія, він більше, як кажуть, полюбляв мати резиденції саме в передмістях столиці. Проте, завершуючи думку, я хочу сказати, історичне значення фронди, воно передбачалося в тому, що це була спроба французів, як таких, виразити свої протестні думки не лише через контекст релігійний, а саме через контекст погіршення їхнього благополуччя. Ось чому й не дивно, що першими, хто в даному випадку виступили, це були саме Паризький парламент, який в даному випадку не лише намагався, як кажуть, підтримувати, бути, як кажуть, голосом народу, але й таким чином отримати можливість мати деякі повноваження зі сторони, безумовно, саме якраз короля, ось такого плану. І цей досвід фронди у подальшому він був все ж таки використаний уже у період Французької революції. На цьому наше відео підійшло до завершення. Я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.